Учасники акції збираються біля залізничного вокзалу. Сюди ж приїхав близько 30 маршрутних таксі. Зокрема, 2, 8, 16, 21, 31, 44 маршрути. Разом рушають до управління патрульної поліції, яке поруч з вокзалом, аби вручити очільнику управління Віталю Данілі звернення від водіїв та підприємців. У ньому зазначають, що дії поліцейських, які зупиняють транспорт та перевіряють дотримання карантинних норм, у ньому незаконні. Йдеться про постанову Кабінету міністрів України номер 1236. В якій зазначається, що карантинні обмеження може встановлювати лише регіональна комісія ТБНС, а не міська. Навіть згідно постановлення 1236, у них немає таких повноважень, а регіональна таких не вводила. Вона рекомендувала просто городською. Тобто отакий юридичний казус, починає від Конституції і закінчує не належащим рішенням городської комісії, яка взагалі в 1236 постановленні не дає їм права взагалі ограничувати якісь конституційні права. Організатор акції Андрій Толпєкін передав очільнику поліції звернення від підприємців та водіїв. Вимагають повернути гроші, стягнені з водіїв, та припинити перевірки транспорту. Поліція буде виконувати, як і раніше, виконувати свої поставлені завдання. Якщо будуть здійснюватися порушення карантинних вимог, будуть складатися протоколи про адміністративні правопорушення, а суд буде приймати остаточне рішення щодо даного правопорушення. Якщо суд прийме рішення, що це незаконно, то відповідно буде скасований протокол. Якщо це законно, то буде винесено штраф. Загалом за період дії обмежень руху транспорту патрульні склали 12 протоколів. Це дуже невелика кількість. Там, де один зайшов або два, які мають без перепуску, або по якимось обставинам він пояснив поліцейському, там ми не складаємо адміністративні протоколи, а дозволяємо доїхати і тому подібне. Дітей це взагалі не стосується. Дітей взагалі не трогаємо і даємо доїхати. Нагадаємо, з 3 квітня громадський транспорт місті працює за спеціальним графіком – вранці та ввечері. За цей період прибуток водіїв знизився майже на 90%, говорить Володимир Висоцький, який працює на 16-му маршруті. Додає, невдоволені ситуацією не тільки водії, але й пасажири. Кожен день ми слухаємо, а чому, а навіщо. Ми слухаємо нецензурну лексику в свою сторону. Ми розуміємо людей, але ми хочемо, щоб люди зрозуміли і нас. Це не ми придумали. Ми хочемо відновлення балансу, який був до того, як. Ми згодні їздити по сидячим місцям. В масках нехай будуть люди. Ми не проти, є хвороба, її потрібно знищувати. Але ми хочемо працювати так, як ми працювали до цього всього. Хочемо годувати сім'ї, ремонтувати машини. Віталій Ігнатенко працює водієм 10 років, зараз на 8-му маршруті. Каже, прийшов на мітинг, аби підтримати колег та відстояти право на працю. Чого особисто я тут? Бо просто не заробляються гроші. Ніяк. Треба хліб купляти і платити за комунальні послуги і за все на світі. Працювати просто нереально. В таких условіях працювати нереально. Що ждати далі? Просто вже нема чого ждати. Мене жінка вдома жде з грошима, а не лоха. Після акції біля управління патрульної поліції учасники автоколоною вирушили містом до Соборної площі. За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, тут зібралося близько 250 людей. Крім перевізників, участь в акції беруть представники малого та середнього бізнесу. Ольга Набокова 3 роки займається продажем чоловічого одягу. Зараз покупців майже немає. Жінка впевнена, це через те, що люди не мають змоги доїхати до ринків та магазинів. Місто фактично є паралізованим, тому ми звертаємося вкотре з проханням зняти цю блокаду транспорту в місті та дозволити курсувати транспорт у звичайному режимі. Можливо, хай це будуть сидячі місця, але хай люди мають змогу переміщуватися за одягом. Ми зараз бачимо, зараз погоди змінюються, людям, дітям цим потрібно купляти інший одяг вже за сезоном, розумієте? Взуття. Люди не можуть доїхати для того, щоб переодітися, розумієте? Учасники акції вимагають, аби до них на діалог вийшов міський голова Олександр Сінкевич. Сінкевич, виходи! Натомість замість міського голови вийшов начальник управління транспортного комплексу Дмитро Попов. Уповноважений донести до вас інформацію міського голови і міської влади стосовно перевізників, які хочуть працювати. Будь ласка, якщо у фірм перевізників є певні зауваження, пропозиції, будь ласка, надайте їх у письмовому вигляді. Розглянемо. Це перше. Друге. До п'ятниці треба дочекатися, якщо у п'ятницю будуть зміни. Якщо у п'ятницю будуть зміни,
і Миколаїв буде переведено до помаранчевої зони, то з понеділка обмеження транспорту будуть зняті. Проте такий варіант учасників акції не задовольнив. Чекати ще тиждень не хочуть. Вимагають, аби до них вийшов міський голова та пообіцяв скликати засідання комісії ТБНС та виконкому. Протягом години Олександр Зінкевич так і не вийшов, тому вирішують йти до міськради. Потрапити всередину одразу не вдається. Охорона зачиняє двері. Піднявшись на третій поверх, учасники акції все-таки зустрічаються з міським головою. Олександру Сінкевичу передали звернення, де підприємці поставили 700 підписів за скасування карантинних обмежень. По вашому зверненню ми сьогодні проведемо рішення ісполкому і зависимості... Все, большое спасибо. Вот ми, все, вот наша рука. Да. Все, друзі, буде сьогодні виконком. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.